один із народних депутатів, якого начебто за цією інформацією мають перевіряти. Андрій Лозовий з радикальної фракції у нас на телефонному зв'язку. Доброго дня, пане Андрію. Ваша реакція, чи є у вас підтвердження, що Генеральна прокуратура зацікавилась вашими мільйонами у декларації, і як ви сприйняли цю новину? Ну, дивіться, я от слухав людину в студії, тобто з тим, що ситуація така з набагато більшої кількості депутатів, я погоджуюся, з тим, що це узгоджували. Я не знаю, хто з ким що узгоджував, але з Олегом Ляшком це точно не узгоджували, він своїх не дає, ми це знаємо дуже добре і пам'ятаємо ситуацію з Ігорем Мосійчуком. Ситуацію 2015 року влітку, коли генеральний прокурор тодішній Шокін робив подання на мій арешт, нічого таки не зміг довести, він кликався. Дивіться, насправді я не боюся цих перевірок. Я готовий надати і ДФС, якщо буде ця перевірка, і НАЗК усі дані по спадщині, по відчуженню майна рідними. Якби там в мене щось було сумнівне, я б його просто не декларував, так як більшість депутатів насправді не декларували те, що мають в повному об'ємі. І в першу чергу це стосується фракції, яка носить ім'я президента ППП. Я то готовий до перевірки, не мені цікаво, а коли ж Генеральна прокуратура звернеться в ДФС, щоб перевірити генерального прокурора Луценка, який живе в будинку, ви думаєте, 900 квадратних метрів, і нібито не пам'ятає, що цей будинок записаний на його тестя, який розказує про бізнес родини, але забуває сказати про те, що серйозний бізнес його родини з'явився в ті часи, коли в 2005 році Юрій Віталійович Луценко очолив Міністерство внутрішніх справ. Коли продавалися наліво-направо посади від начальника райвідділу до керівників департаменту міністерства, коли всі тендера фактично вигравали свої фірми, записані на рідних генпрокурора чи Чинного Луценка. Тому я думаю, що його точно треба перевіряти більше, ніж мене. Бо це спроба вилокування, спроба тиску. Я не знаю, що робиться в голові у людей, які думають, що мене там чи когось іншого з радикальної партії можна таким чином залякати, тому що після ситуації з Шокін. Люди просто трошки не сповна розуму. Дуже показовий момент. Тобто, питання, чи є в мене підтвердження, знаєте, офіційної заяви ГПУ досі немає. Тобто, все ходить в інформпросторі на рівні, як у Остапа Вишня, одна баба другій сказала, що її кума чула, як та бачила, що молодиця якась проходила повз і чула, що її сваха розказувала. Якось так. Насправді, за моєю інформацією, все це підтверджується. Справді, було ще перед Новим роком клопотання Генеральної прокуратури до судів з проханням дати дозвіл на перевірку Ради народних депутатів, в тому числі мене з радикальної партії Сергія Рибалку. Є рішення судів, а тепер саме цікаве. Суддя, яка прийняла рішення задовольнити клопотання Генеральної прокуратури, на перевірку мене. Це суддя Ірина Літвінова. Це Печерський районний суд міста Києва. Найчесніший в лапках Печерський районний суд міста Києва, ми всі знаємо йому ціну. Це суд, який є символом корупції. Суд, який завжди асоціюється з продажними рішеннями, з політично мотивованими рішеннями. Цей же Печерський райсуд свого часу чинного генерального прокурора Луценка оголосив вирок на 4,5 роки з конфіскацією майна. Я не думаю, що хоч один глядач п'ятого каналу повірить, що за ті роки, які пройшли, Печерський районний суд став щаслішим. Суддя Літвінова, яка приймала рішення по мені, в мене цей суддєю є особистий конфлікт, який відбувся в присутності преси на судді над добровольцем, над правозахисником Володимиром Гроцковим, бійцем батальйону ОУН псевдокандалакш. Пане Андрію, ви згадали, зрозуміло, ми про конфлікт почули, ви згадали людину у студії, що ви чули, що говорив наш гість Олександр Лємінов, я просто вас інформую, з коаліції декларації під контролем, він має теж до вас запитання. Пане Андрію, ось така цікава ситуація, тому що ми відстежували вашу біографію, чудово знаємо, що ви вчилися в Драгоманова і не працювали в жодній комерційній фірмі, фактично перебуваючи завжди в партійних структурах. Ви можете, будь ласка, пояснити, звідки ж ви дістали цих 150 тисяч євро, 50 тисяч доларів, 800 тисяч гривень і перелік ще 25 об'єктів цінного рухомого майна? Також нас дуже зацікавило, мене особисто, тому що свій час я цікавився саме годинниковими механізмами і чудовий просто екземпляр Роман Джером таких годинників в Україні
ідентифіковано близько 5 у всіх публічних службовців, що подали свої електронні декларації. Можете пояснити, де ж ви взяли такі коштовні? Це, можливо, це подарунок, можливо, хтось вам передав. Не зрозуміло, звідки ви взяли це все майно. Пане Олександр, дякую за цікаве питання, точніше за низку питань. Ви задали так багато, що мушу відповідати по черзі. Перше, я готовий надати ДФС і НАЗК всі документи по спадщині, по відчуженню майна рідних. Те, що я нібито працював, як пишуть деякі ЗМІ, 5 років без перестанку на державній службі, це не відповідає дійсності. Я на державній службі працював зовсім трошки, помічником народного депутата Олега Ляшка, потім сам написав заяву і лишився його помічником на громадській, щоб себе там не обтяжувати відповідальністю великою, яку я вважаю державну службу. По задекларованому рухомому майну, яке я все задекларував чесно, є речі, які подарунки, є речі, які від діда, перш за все ікони. Картин декілька, дещо подаровано, дещо я купляв сам, все це до депутатства, навіть до раніше. Щодо годинників, у мене є 4 хороші годинника, всі подаровані, останні. Це 2014 рік на день народження. Ви згадали мануфактуру Роман Жиром, у мене справді є годинник Роман Жиром. Я точно не пам'ятаю, як називається модель. Я, в принципі, її готовий принести і показати. Подарували мені у 2013 році, друзі, на день народження. Дуже красивий, цікавий годинник. Це одна з найпростіших моделей Роман Жиром, яка там не коштує тих дурних грошей, про які писали. Тобто це там не є, як і ви трошки колись цікавився, тобто це не є оці там цікаві limited edition з турбіонами. Це одна з самих простих моделей. Серія називається там слово «Мун'є». Я зрозумів. Він зі сталі, там величезна серія, тобто це... Ні, я розумію. Просто мінімально вона коштує 22 тисячі євро в Україні, що купляти за кордоном трошки дешевше. Дивіться, причому цікава ситуація, що ДФС зазначає, що у вас офіційних доходів лише 70 тисяч. І зарплати там 70 тисяч отримані на виконання депутатських повноважень. Іншими словами, ваша зарплата, ваші статки офіційні не співвідносяться з майном. Причому не те, що кардинальна різниця, вона просто фантастична. Ось саме тому виникають питання у представників громадського середовища, де ж ви все ж таки взяли. Сподіваємося, що ви вийдете на публічну прес-конференцію і все ж таки поясните таку кардинальну різницю в доходах офіційних і в наявності активів. Ну дивіться, я вже все пояснив, пане Олександр. Перший сесійний день біля Ради усім журналістам в кулуарах більше години розказував всім, кого що питали. Щодо годинника Роман Жиром за 22 тисячі євро. Це ви дуже погано проінформовані. За 3-5 тисяч євро можна купити Роман Жиром. Новий, я думаю, 1007. І зараз, як більшість речей достатньо коштовні, дуже сильно просіли ціни. Ті доходи, про які ви говорили, це моя офіційна зарплата, відколи я став народним депутатом. І нічого з того часу не купляв, тому що не до того нема можливості та й нема бажання. Дякую за відповідь. Дякую вам дуже, пане Андрію. Заради справедливості я мушу додати, що Андрій Лозовий єдиний з 9 народних депутатів, з ким нам вдалося зв'язатися, оскільки Верховна Рада зараз перебуває на черговій паузі. Сесійний Андрій Лозовий із радикальної фракції. До речі,